Я дуже радий бути сьогодні тут у колі щирих друзів. Україна вдячна та цінує, дійсно цінує підтримку Канади. І, як я казав, незважаючи на більш ніж 7 тисяч кілометрів, що розділяють наші країни, ми завжди відчуваємо, що ви поруч. Дякую. Не секрет, що в Канаді одна з найбільших українських діаспор. І я хочу вам дуже подякувати і вам поаплодувати. Дякуємо за все, що ви робите для України. Одна з найбільших українських діаспор. Я дуже хочу, щоб ви могли приїздити до України не в гості, а до себе додому. Щоб ви могли інвестувати в Україну, щоб ви могли користуватися усіма необхідними вам громадянськими правами. А я, можливо, колись міг би із гордістю сказати, що в Україні проживає найбільша канадська діаспора. Насправді, зараз Канада є прикладом тієї країни, якою хотіли би стати ми. Країною успішних, заможних людей, які живуть у гармонії та мирі із зовнішнім світом, навколишнім середовищем і самими собою. Ми не маємо надмірних глобальних амбіцій. Так, але ми готові приємно дивувати світ. Я наведу такий приклад. У Канаді всього одна професійна баскетбольна команда. Toronto Raptors. І вона чемпіон NBA 2019. Будь ласка, погляньте на мене. Ви точно не здивуєтесь, якщо я скажу, що баскетбол – це не мій улюблений спорт. Але цей приклад, на мою думку, дуже влучно ілюструє завдання України та українців – перемогти, коли ніхто не чекає. Об'єднавшись, зробити неможливе. Я говорив про це у своїй інавгураційній промові і звернувся до українців всього світу. Закликав повертатись додому, щоб разом побудувати саме так – не відремонтувати, а побудувати нову і сильну державу. Державу, орієнтовану на громадянина. І це не просто тема нашої сьогоднішньої дискусії. Це те, заради чого я взагалі пішов у політику. Бо мені хотілося жити у такій країні. Чи розумів я, що буде дуже складно? Звичайно. Але, думаю, тут буде як ніколи слушно процитувати легенду НХЛ, канадця, що має саме українське походження, Вейна Грецькі. Одна річ є гарантованою. Ви точно не досягнете мети, якщо не спробуєте. І я спробував. І я розповім вам про країну, яку ми хочемо збудувати реформами, які запровадимо, та принципи, які я буду відстоювати. Перше, найголовніше. Людина – найвища цінність. Людина – понад усе. Не людина для держави, а саме держава для людини. Чесно кажучи, 28 років у нас діє принцип «держава для людини». Але це завжди стосувалось однієї конкретної людини. Ну і ще членів її сім'ї та найближчого оточення. Тому ми повинні змінити філософію державних інститутів і світогляд державних службовців. Без цього неможливі будь-які реформи. Українці хочуть іншого формату відносин влади і громадянина. Де громадянин – це клієнт, а влада, до речі, просто сервіс. І у цього сервісу є тільки три завдання головні. Перше – допомагай, коли це потрібно. Друге – не заважай, якщо не потрібно.
І третє, відрізняй перше від другого. Назву ключові завдання, які стоять перед нашою командою. Це перемога над корупцією і створення незалежних суддів. Діджиталізація процесів, реалізація держави в смартфоні. Коли штучний інтелект замінить менталітет чиновників. Це подолання монополій, боротьба з рейдерством та контрабандою. Захист права власності, покращення кредитного рейтингу країни, масштабне залучення інвестицій. І все це заради одного – підвищення рівня життя громадян України. Я розумію, що не кажу нічого революційного, і насправді мені трішки соромно, бо всі ці речі для більшості цивілізованих країн давно є нормою, а для України поки що тільки мрією. Але ми працюємо над цим. Я на посаді зовсім недовго, більше місяця, та розумію, як швидко летить час. Навіть зараз дорікаю сам собі за те, що я щось говорю, а не щось конкретне роблю. Тому рівно через рік на наступній конференції я не хочу знову розповідати про наміри, я хочу говорити про наші успіхи. Зрозумійте, я прагну позитивних змін не тому, що мені аж так кортить здивувати світову спільноту, а тому, що цього хочуть мої громадяни. Потрібно не лише чути власний народ, не лише розповідати йому про зміни, які відбудуться ось-ось. Ще трішечки, почекайте, це буде вже скоро. А щодня робити зміни, які відчуватимуть люди. Це і є моє бачення держави для громадянина. І це бачення всіх українців, які втомились чекати. Вони не вимагають неможливого, вони хочуть абсолютно земних речей. Не корумпована влада, незалежний суд, зручне ведення бізнесу, сильна економіка, хороша інфраструктура, безпека і комфорт – це саме те, чому українці і обрали шлях до Європи. Звичайно, ми не можемо говорити про розвиток України, не торкаючись теми Донбасу і Криму. Повернення наших територій, повернення наших полонених, настання миру – це найголовніше. Це перше, що забезпечує держава, яка орієнтована на громадянина. Без миру будь-які інші позитивні зміни відходять на другий план. Це ніби, ви знаєте, підстригати газон у будинку, в якому палає пожежа. Я впевнений, що єдиний шлях до миру – дипломатичний. Єдиний. І тут нам не обійтись без вашої підтримки. Я дуже дякую за цю підтримку. Дякуємо, пане прем'єр-міністр. Та окрім цього, у нас є ще два великих виклики. Перший – економічний. За попередніми оцінками, для відновлення Донбасу потрібно понад 10 мільярдів євро. Восени цього року ми проведемо відповідний форум у Маріуполі, на який запрошуємо іноземних інвесторів, що зацікавлені фінансувати інфраструктурні та гуманітарні проекти на Донбасі. Другий виклик – інформаційний. Ми повинні повертати не лише наші території, а найголовніше – наших людей. Повертати ментально. Вони не мають втрачати зв'язок з Україною. Це наші громадяни. І сьогодні їм страшно. Вони мають український паспорт. Їм дають паспорти ЛНР та ДНР, а тепер пропонують ще й російські. Страшно, бо їх намагаються заплутати у питанні, хто вони. Вони всі українці. Державна мова українська, але вони всі українці, якою б мовою на Донбасі вони б не спілкувались. І ми мусимо усвідомити це усією країною, якщо справді хочемо повернення цих людей. Очевидно, що це найскладніше питання – яке постало перед Україною, ми ніколи не втомимось повторювати. Донбас і Крим – це Україна.
Я знаю, що багато людей з Росії насправді це розуміють. І я знаю, що багато людей на Донбасі та в Криму бояться іноді про це казати. І я знаю, що багато людей в Європі і на Заході нас підтримують. Але те, що Донбас і Крим – Україна, це повинно почути керівництво Росії. І для цього весь світ на весь голос має це казати, не втомлюючись. Це потрібно не тільки Україні, це потрібно і вам. Бо повернення Криму там, мир на Донбасі – це запорука спокійного сну і в Європі, і у світі. Пам'ятайте, будь ласка, про це, коли наступного разу будете обговорювати питання санкцій. Звісно, так, це і правда, звісно, у нас чималий список справ всередині країни, та ми не думаємо лише про власні проблеми. Україна чудово розуміє виклики і загрози, які стають перед планетою. Це зміна клімату, забруднення океанів, вирішення проблем, пов'язаних з людським розвитком. Є такий вираз «Моя хата з краю». І він начебто характеризує українців. Насправді це міф, який не має нічого спільного з реальністю. Українці не обмежені лише інтересами власного подвір'я. Нам не все одно. І за свою історію ми не раз доводили це світу. Україна була однією із засновниць Організації Об'єднаних Націй. Внесок України у перемогу над нацизмом в часи Другої світової війни склав мільйони життів. І, до речі, Україна одна з перших відмовилась від ядерної зброї, за що згодом і поплатилась. Так, Україна готова і надалі разом зі світом долучитись до вирішення глобальних проблем. Але у нас, як України, є абсолютно нормальне питання. What are the rules? Які правила? Ми хочемо і маємо право їх знати, бо Україна більше не буде платити за свою наївність, відкритість та добродушність. Нам усім потрібні чіткі правила, щоб розуміти, коли пріоритетом є глобальні інтереси, а коли національні. Інакше на світовій арені ми будемо і надалі бачити подвійні стандарти. Тому давайте разом сядемо за стіл і знайдемо відповідь на питання «What are the rules?». Але я розумію усю відповідальність, яку взяв на себе. Розумію також, що тільки разом з українцями та друзями в світі ми зможемо все це подолати. Я мрію про Україну, у якої вийшло. Я знаю, який нелегкий шлях попереду, та як казав Вейн Грецький, ви точно не досягнете мети, якщо не спробуєте. Дякую вам, всім. Дякую за підтримку, пане прем'єр-міністр. Дякуємо Канаді. Thank you for your support.